Серія загадкових смертей триває у Росії. Лідери потужних компаній мруть як мухи. Цього тижня загинув топ-менеджер російської корпорації, яка займається розвитком Далекого Сходу і Арктики. Іван Печорін катався на катері поблизу Владивостока і несподівано випав за борт. А лише півроку тому так само раптово помер від інсульту 43-річний гендиректор цієї ж компанії. Ну, може, пив? От щодо Печоряна теж кажуть, що компанія на катері була на підпитку. Взагалі, пияцтво стає дедалі більшою проблемою так званої російської еліти. За чутками і обличчями пиячить Медведєв, пиячить Герасимов. Путін навіть почав піднімати тему алкоголізму і здорового способу життя під час зустрічі з чиновниками, чого ніколи не робив раніше. Чому ж російське оточення п'є? Від безвиході чи страху перед змінами, які насуваються невідворотно? Розмови про заміну Путіна лунають все голосніше. Найвирогідніших на сьогодні кандидатів проаналізував Олексій Кобзар. А вот дворцовый переворот либо будет, либо не будет. И я бы даже сказала, что там вероятность 30-30 на 30. Вся эта авантюра путинская, вона обідеться Росії не просто задорого, а обідеться перезавантаженням режиму. Да, попытка, по-моему, покушения на Путіна как раз. И примерно, так сказать, одну группу, так сказать, охранника Путіна вообще, как говорится, их ліквідували. Більше армії, більше, ще більше. Путін буквально наказав олігархам та державним підприємствам власним коштом створювати приватні військові компанії. Я абсолютно впевнений, що російські еліти почали абсолютно таємні, але серйозні консультації, яким чином вийти з цієї дупи, в яку вони потрапили. Друге діло, вони хотіти можуть, у них хотілка не виросла. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фактів тижня». Тут ми аналізуємо гарячі події останніх днів, щоб зрозуміти, що буде далі з нами та з країною. Підпишіться на наш канал, щоб першими отримувати нові матеріали. А також поставте цьому відео лайк, якщо сподобалось. Або ж дизлайк, якщо ні. Нам важлива комунікація з вами. Сьогодні розкажемо про кланові війни та можливий палацовий переворот у Кремлі. Хто замінить Путіна на троні? Та що це означатиме для України? Виття на болотах стає дедалі гучнішим. Російські загарбники отримують по зубах, і в них все менше шансів виграти війну. Успішний контрнаступ ЗСУ кидає тінь слабкості на Путіна. Хто скористається та виб'є з-під нього трон, що похитнувся? Москва, початок вересня, кільцева дорога або ж МКАД. Впервые вижу в жизни, чтобы МКАД останавливали. Едут наши. Ну, Росгвардия, конечно, да, вон вешки, зешки. Автівки з лейбами їхали в бік підмосковної Балашихи і аж ніяк не в бік фронту. Що ж трапилося? В Москві такі новини тримають у цілковитій таємниці, але крихти інформації до нас все ж доходять. В мережі пліткують, що в Кремлі була перестрілка. Одну групу, так сказати, охранника Путіна, вообще, як говориться, їх ліквідували даже так, і вони так ісчезли, що до сих пор, так сказати, ніхто не може напасть на їх слід. Так что вот такая информация прошла. Что очень, как говорится, подходит по линии, так сказать, военного переворота в Кремле. Вірогідність палацового перевороту драматично зростає. Усі клани Кремля вже стомлені війною та санкціями. После такого чудовищного разгрома, который, собственно, только начинается, сложно сказать, насколько представления об этом разгроме еще проникли внутрь Кремля. А вот дворцовый переворот либо будет, либо не будет. И я бы даже сказала, что там вероятность 30-30 на 30. Ну, 33 на 33 на 33. В російських телеграм-каналах обговорюють таємну онлайн-конференцію між Путіним та секретарем Ради безпеки Патрушевим і головою ФСБ Бортніковим. Президент РФ заявляє про плани оголосити мобілізацію частково лише в прикордонних областях. Майже одночасно з цим Кадиров, очевидно, що вислужитися, закликає не чекати офіційних заяв президента. Надо не ждать, пока руководство государства объявит мобилизацию, дать те сил, средств, которые у них есть, те возможности, которые у них есть.
Першим на вище згаданій онлайн-нараді між Путіним, Патрушевим та Бортніковим слово взяв директор ФСБ і розкритикував пропозицію Путіна щодо часткової мобілізації. Коли почав говорити Патрушев, Путін вже не слухав. Настрій був зіпсованим. Ковдру перетягують на себе по черзі різні клани. Спочатку це були армійці, тобто Шойгу та Герасимов. Але після провалів на полі бою її почали перетягувати силовики, Радбез, ФСБ та розвідка, тобто Патрушев, Бортніков та Наришкін. Але є ще одна сила, яка хотіла б зігрітися під кремлівською ковдрою – Федеральна служба охорони. І це темна конячка, про яку ми розкажемо згодом. Отже, перший клан – це силовики. Путін сам – колишній ФСБшник і виходить з цього клану. І тут, схоже, вирішили зіграти по класиці Тараса Бульби. «Я тебе породив, я тебе і знищу». Ну, значна частина російських еліт вже зрозуміла, що Путін веде їх в нікуди. Вони розуміють, що санкції не знімуть, що ніякої військової перемоги або навіть якогось балансу військового не буде. Росія буде виснажуватись. Вся ця авантюра путінська, вона обійдеться Росії не просто задорого. А втриматись на місцях, пригрітих та ситих, хочеться усім. Російський політолог Андрій Біонтковський в інтерв'ю для каналу Фейгін Лайф сказав, що в Радбезі вже всерйоз розглядають, що владу від Путіна заберуть до себе, начебто через хворобу лідера Кремля. Я думаю, що розповсюдження слухів, а болезнь Путіна іменно розповсюджується через ці структури для того, щоб підготувати політичну основу і почву для свержения Путіна. На чолі клану силовиків – Микола Патрушев, секретар Радбезу Росії. Колись він очолював ФСБ, зараз піднявся по кар'єрній драбині. Він – ідейний натхненник Путіна, неформальний куратор усіх силових структур, до яких, до речі, влаштував мало не всіх своїх рідних. Він на рік старший за кремлівського очільника і так само, як і Путін, виходить з ленінградської школи чекістів. Путін особо тщательно слідить за тим, щоб в його армії, в його ФСБ і в його ФСО водились только особи IQ и храбрость которых значительно ниже его собственной. Друга вагома фігура у клані силовиків – це нинішній директор ФСБ Олександр Бортніков. Неопределенность будущего значительно повысили тревожность. Біографії Бортнікова та Путіна до болю схожі. Обидва, щоправда, у різні роки пройшли підготовку у структурах КДБ, з якого, зрештою, і виросла Федеральна служба безпеки, яка відверто прорахувалася щодо війни з Україною. Вони йому обіцяли 30% проросійського населення, якого тут не було. Через це Бортніков і впав у немилість Путіна. А отже, якщо хоче зберегти своє місце і не закінчити, як багато незгодних, отруєним або із зашморгом на шиї, треба діяти. Я абсолютно впевнений, що російські еліти почали абсолютно таємні, але серйозні консультації, яким чином вийти з цієї дупи, в яку вони потрапили. І це вони насправді вже розуміють. І військові, і спецслужби, і, звісно, олігархи. І клан силовиків вже має свою кандидатуру на місце Путіна. На трон сватують старшого сина Патрушева Дмитра. Той нейтральний варіант, який можна продати населенню, який можна продати мало існуючому середньому класу, який не прийме на себе багато хейту, і який, в крайньому випадку, ну, вже будемо циніками, які можна пожертвувати. Дмитро Патрушев мав стрімку політичну кар'єру. Зараз обіймає посаду міністра сільського господарства. Скоріше всього, Ніколай Патрушев буде рулити, як говориться, неформально, цією системою. Головне, щоб усі інші групування погодилися на таку розстановку сил. І наступний клан – це військові. Тут Штилю вже давно не бачили. Сам лише Шторм. Через провал стрибка Мангуста. Адже захопити Київ за 3 дні не вдалося. А робити жести доброї волі російським загарбникам доводиться набагато частіше, ніж їм би того хотілося. Але проблема в тому, що клан військових не має кандидатури на посаду президента. Шойку. А это человек, который занимал стул премьера, занимал министра обороны, чтобы на этот стул не сел кто-нибудь с яйцами. И чтобы не составлять на этом стуле никакой угрозы для Путина. Ничего, что сделал Герасимов за время этой войны, не заставляет предполагать у него самостоятельного логического мышления.
Конечно, может быть, это свое умение он глубоко прячет. Эксперты кажуть, умовно армійці ще не визначились, до кого приєднатися у разі заколоту. Военные пока еще занимают нейтральную позицию. И кому, так сказать, примкнут военные, пока еще неизвестно. Провал війни в Україні домокловим мечем висить над шиями представників клану військових. Якщо режим збережеться, то їхні голови полетять. Це факт. І вони це розуміють. Але і Путін знає, що вони це розуміють. І щоб зберегти Міноборони за собою, планує відсторонити Шойгу та призначити нову людину. Віктор Золотов – давній друг Путіна, і з роками дружба тільки міцнішає. Коли Путіна призначили головою уряду, Золотов став директором його служби охорони. А з 2000 року вже охороняє Путіна як президента. Путін його створив як генерала, як керівника, навіть як багато в чому медійну особу. Але насправді так, Золотов завдячує Путіну всім. Він би так і залишався на доволі провінційних посадах, але насправді Золотов виглядає як вірний пес режиму. Зараз Золотов очолює Росгвардію. Її Путін створив особисто на противагу силовикам. Росгвардія і налічує майже стільки ж бійців, як і в силових структурах, і виконує ті ж самі функції. Тож, якщо Золотов очолить Міноборони, він зможе втримати їх на боці очільника Кремля і не допустити їх коаліції з заколотниками. Але останніми днями ширяться чутки, що на посаду голови Міноборони сватають ще одного сірого кардинала. Кухар Путіна та олігарх Євген Пригожин опинився в епіцентрі скандалу. Війна тяжела. На цьому відео він закликає ув'язнених долучитися до війни в Україні і обіцяє їм свободу в обмін на 6 місяців на фронті. Такі відео просто так в мережу не потрапляють, тому це більше скидається на піар-компанію. Його називають гаманцем президента, а ще придворним Геббельсом. Ковальчук – один із натхненників дезінформаційної політики. Він володіє найбільшим медіахолдингом у Росії, до якого входять канали РЕН-ТІВІ, СТС та Перший канал. Ковальчук особисто інструктує Федеральну службу охорони. Ковальчук зараз дуже близький до дочок Путіна. Він із ними працює. Говорять, що він сидить навіть на нарадах ФСО. ФСО погоджує з Юрієм Ковальчуком окремі питання щодо особи президента. Це такий ступінь довіри, що не потребує формальних посад. Цивілізовані західні країни наклали на нього особисті санкції. Під санкції також потрапив Банк Росія. Ковальчук – колишній керівник цього банку. Колишній – лише на паперах. Поруч з сучасним фюрером у Гаазі неодмінно сидітиме його надійний Геббельс. І щоб цього уникнути та почати домовлятися із Заходом, Ковальчук може піддатися та піти на співпрацю з силовиками. Чи поєднають вони зусилля – це абсолютно принципове питання. Це питання номер один. Тож зараз кожен клан еквівалентний іншому. А от у які коаліції вони можуть об'єднуватися – питання відкрите. Це навряд чи знає навіть сам Путін. Більше армії, більше, ще більше. Путін буквально наказав олігархам та державним підприємствам власним коштом створювати приватні військові компанії. Офіційна версія начебто для нового етапу війни, який почнеться вже у жовтні. Та чи так це насправді? А можливо, Путін готує окремі армії для захисту власного життя? Поки що приватні компанії, в тому числі ПВК Вагнера, повністю контролюються пропутінськими кланами. Їхня чисельність близько 50 тисяч. Не так багато, щоб відновити баланс сил, якщо клани об'єднаються. Путін вже створює, як говориться, усилює свою, як говориться, лічну, як говориться, безпечність, особливо вже в силових структурах, щоб якось протистояти клану силовиків. Ймовірність перевороту у Кремлі збільшилась. Це нам підтвердили всі наші експерти. Та що це означає для України? В сьогоднішній Росії нікого проукраїнського чи там маючого симпатії до нас, до українців, до України немає. І не маємо розраховувати на те, що після перезавантаження російська реальність стане набагато кращою. Я, наприклад, допускаю, що вона може стати навіть гіршою. Це буде ті ж яйця лише з боку. Російська журналістка Юлія Латиніна каже, не можна забувати і про іншу групу, яка може спробувати потягнути ковдру в свій бік. Молоді полковники гіркінського типу. Ну, Гіркін, звісно, не молодий полковник, але
там, я думаю, что у него в армии много поклонников. Они хотеть-то могут, у них хотелка не выросла, но, конечно, это вполне могут быть такие реваншисты, которые будут говорить, вот теперь мы будем готовиться к войне по-настоящему. Це підтверджують і ролики Гіркіна-Стрелкова, в яких він критикує Путіна не за розв'язання війни, а за те, що його фашистські методи недостатньо фашистські. Противник буде давити і давити. Історія палацових переворотів в Росії довга та багатогранна. За царів, коли не було цивілізованої моделі передачі влади, її відбирали силою. З тих часів мало що змінилося. Там же система середньовічна. Там є Путін як цар, там є бояри, оці, ті, які служать, там є купці, ті, які торгують. Ну, власне, олігархи. Вахтанг Мейсая порівнює Путіна з російським тираном минулого століття Сталіним. Каже, вони багато в чому схожі і закінчити можуть однаково. Як відбувалося, так сказати, з ліквідацією Сталіна? То есть так называемая ліквідація в тихарях. Через болезнь, через, наприклад, отравлення. Рішення про переворот, чи то військовий, чи то палацовий, остаточно не ухвалене. Проте з кожним днем війни навіть найближче оточення Путіна втомлюється все більше і більше. Санкції зростають, а шанси виграти війну – ні. Якщо на початку повномасштабного вторгнення експерти сумнівалися у перевороті, то сьогодні шанси на такий розвиток подій збільшилися в рази. І чим успішніше контрнаступ ЗСУ, тим більше шансів, що на російському телебаченні знову безкінченно крутитимуть балет «Лебедине озеро». А ви як гадаєте, у кого шансів більше посісти місце кремлівського диктатора? Напишіть нам у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним із друзями. Зустрінемось!